Друзі, якщо ви слідкуєте за тим, що відбувається в нашій країні, то ви маєте знати, що учора нарешті опублікували остаточну версію українського правопису. Він зазнав певних змін. До речі, в останній редакції. І про це нам розкаже Анна Литвиненко. Вона вперше сьогодні у нашій студії, тож знайомимось. Анна Литвиненко – дослідниця, психолінгвіст, популяризаторка науки, блогерка. Випускниця гуманітарного факультету Києво-Могилянської академії. Досліджує зв'язок між мовою та емоційною регуляцією. Понад 10 років присвятила викладанню української мови у власній освітній студії. Також колишня викладачка Києво-Могилянської академії та Чернігівського педагогічного університету. Увесь вільний час приділяє музиці, літературі та спілкуванню з тваринами. Доброго ранку, раді вітати вас в нашій студії. Ну і одразу ж таке запитання до вас. Взагалі, що таке правопис, ну, які саме норми він регламентує? Доброго ранку, дякую, що запросили мене. Правопис, взагалі-то правопис – це набір норм, які допомагають нам нашу усну мову записати. Тобто це стосується тільки самого цього процесу записування. Також правопис – це нормативно-правовий документ, зараз вже це збірка цих норм, які є обов'язковими до виконання всіх носіїв мови. Це офіційний документ, так? Де містяться от якраз ці норми. Тобто в правописі, я хочу сказати, що в правописі там небагато взагалі-то, не вся система мовна передана, там тільки орфографічні норми, тобто норми правописні, пунктуаційні, і трошечки деякі граматичні форми. Там немає лексики, немає синтаксису, немає стилістики. Тобто це все правопис не регламентує. Гаразд. А для чого він? Для того, щоб ми нашу усну мову так записали. Тому таке запитання, навіщо його змінювати зараз? Я пропоную це пояснити людям, які, можливо, цього не розуміють, чому саме зараз і навіщо ці зміни взагалі. Саме зараз дуже хороший момент, я вважаю, для того, щоб реформувати мову. Тому що, зазвичай ви розумієте, що письмова мова потрібна людям, які переважно з мовою працюють, так? Тобто це журналісти, це там прикладачі, письменники. А так було досить довго до того, як з'явився інтернет. А зараз письмова мова потрібна багатьом людям, тому що величезна кількість людей створює контент. І зараз якраз такий момент настав, що багато людей хочуть створювати контент україномовний. І от всі ці люди тепер – маркетологи, блогери, так, звичайні громадяни, які ведуть свої сторінки в соцмережах, коментують щось. От для них, для всіх зараз такий настав момент, що їм потрібна мова. І вона їм потрібна якісна, розвинена, глибока, жива. Тобто така мова, яка колись була у нас, але… яку ми втратили через 70 років радянської влади, так, і через ту політику, яку радянська влада провадила стосовно української мови. Будемо реалістами. Деякі, щойно буквально за останні декілька років тільки вивчили мову, і тут бац, її змінили. Змінили правопис, знову треба вчити. Дивіться, мову ж не змінили. Мову не змінили. Мова, яка була, така і лишилася. Я думаю, що більшість людей, насправді, які зараз там в соцмережах виступають проти цих змін, якщо їм запропонувати скласти іспит з того правопису, який вони відстоюють, вони навряд чи його складуть. Тому що більшість людей навіть не розуміють, що таке є правопис, що він регламентує, як треба з ним. Тобто, я думаю, що ваша теза про те, що ви вчили мову, дуже перебільшена. Чому? Я, наприклад, у школі вчив скільки років, потім в університеті вчили. Навіть зараз доводиться деколи вчити якісь правила, норми. Гордії, я думаю, лякають, чи не надто кардинальні зміни в новому правописі? Ні, не лякайтеся, зміни не кардинальні. Це так, трошки притрусили, припудрили носик, нічого кардинально не змінилося. Тобто, ви розумієте, що ось ці зміни в правописі, вони потрібні, тому що це стосується не тільки… Взагалі, я вам скажу так, що коли вирішили мовознавці, що треба реформувати правопис, а, в принципі, питань про те, що його не реформувати, не було. Було тільки питання, наскільки треба це різко робити. Тобто, або одразу все змінити, все вичистити там, що було привнесено, додати якоїсь логіки, якої, можливо, там не було в деяких моментах. Або треба трошечку додавати щось там в вигляді паралельних форм, так? Так от,
коли обговорюється питання реформування, то тут питання з одного боку – це мовознавче питання, ну, тобто там про, ну, про якісь нюанси мовознавчі, а з іншого боку – це концептуальне питання. Тобто так сталося, що в нашій державі правопис і взагалі, ну, мова і всі мовні питання мають не тільки суто мовознавчий характер, так, а ще і дещо ось, ну, так називаємо, політичний, я не знаю, так? Тому це також концептуальна справа. Це питання про те, куди ми рухаємось, що ми хочемо сказати, так, що ми несемо, ну, там, що ми будемо передавати наступним поколінням. Дуже багато запитань, які якось пов'язані. Це така складна тема, що де треба заглиблюватися і заглиблюватись. Тому це питання не тільки комфорту, так, там, як вам комфортно. Гаразд, якщо зміни не кардинальні, якщо очевидно, що пішли мовознавці таким шляхом поступових так, змін, так. А чому навколо нього стільки галасу? Тому що я вам кажу, що це несе ось той відтінок політичний, так, ідеологічний якийсь. Ми, українці, можна сказати, унікальна нація, тому що нам, ну, нам зараз, ми в такій опинилися ситуації, що нам треба боротися не тільки з наслідками геноциду, так? Ну, є і інші нації, які пережили геноцид, і вони з цим якось живуть. Але нам треба ще боротися з наслідками лінгвоциду, тому що, ну, лінгвоцид, я поясню глядачам, це мововбивство, це цілеспрямована політика там держави-агресора або окупанта, або колонізатора, спрямована на те, щоб зруйнувати мову, як, ну, так, як ознаку етносу або нації, тобто як те, що визначає етнос або націю. Так от, той лінгвоцид, який пережили українці, є унікальним, тому що нашу мову не просто ззовні намагалися там заборонити, ну, якось на неї діяли, а радянська влада була винахідником такого ноу-хау, як зруйнувати мову зсередини. І більше ніхто такого не робив, і ми тепер маємо що з цим зробити. Тобто ми отримали ось в результаті таку ситуацію, що зараз ми маємо ось ці наслідки, і нам щось треба з цим робити. А рецептів, як це робити, ну, ніхто такого ще не робив, ніхто не знає, що з цим робити. Тобто ми опинилися в ситуації, де ми маємо якісь заходи так вчиняти, а у нас от нема злагоди з цього питання, тому що деякі люди навіть вважають, що взагалі нічого не треба робити, що все ок, ну, якось так. Ну, все ж таки, перший крок вже зроблено, вже зміни внесені, давайте переходити вже до конкретики. Що змінилося? Багато було шуму, я знаю, навколо індика. І, до речі, деякі мої викладачі в університеті говорили про те, що історично буква «и» на початку слова – це нормальне явище для української мови. І от начебто його вводять, але і тут ви, наприклад, мене виправите про те, що в остаточній версії, яку публікували вчора, оприлюднили, це правило прибрало. Так, коли ми з вами готувалися до ефіру, так, то ще ми розглядали проект. Той проект правопису, який було оприлюднено ще в жовтні 2018 року. І там норма про початкове, варіативне початкове «и» або «і», так, перед «н» та «р» була ще присутня. І ми дуже раділи, тому що ми любимо індиків, так? Дуже, так. Але вже коли ми вчора побачили опубліковану версію, то ми зрозуміли, що індика в нас забрали. Тобто тут без змін залишилося у нас. Ну, так? Там тільки правопис подає два слова з варіативним ирій і ірод, так, а ніякого індика вже у нас не буде. Ну, власне, от ми можемо зараз бачити це на екрані. Окей, цього правила не буде. Але які будуть, інші залишилися, я так розумію, з тих, так, які інші, були. Так, інші, ті, що були в проєкті, ті, що ми… Тож, рухаємось далі. Дивіться, я ось ці нововведення, так, я їх розподілила логічно на 4 групи. Ну, перша група вже в нас відпадає, це було з індиком пов'язано, так? Але я їх розподілила на кілька груп, відповідно до того, яка була логіка цих змін. Тому що деякі люди думають, що отак просто заманилась там, мовознавцями, давайте ми ось зробимо такі зміни. А насправді всі ці зміни мають якусь логіку, і я хочу відповідно до цієї логіки, от їх розподілила, тепер вам пояснити. Значить, ну, перша частина змін стосується написання українських слів, і тут керувалися такою логікою мовознавці, що просто спростити правила – це для запам'ятовування, щоб було простіше людям. Ну, перше – це з написанням
це іменник з числівником пів у значенні половина, так? І зараз ми можемо це також, до речі, проілюструвати. Ви продовжуєте, глядачі побачать на екрані, так? Дивіться, раніше ми ці слова писали разом, і виникала плутанина через те, що, ну, особливо у дітей важко було запам'ятати, коли треба ставити апостроф, наприклад, перед йотованими, так, я її, або через дефіс писати з власними назвами, або разом з іншими словами, а тепер з усіма словами треба писати окремо. Просто пів тепер окремо просто від як, окремо. Так, як окремо. Це добре, це спростили. Спростили, так. Друге, що спростили, це збільшили кількість іншомовних компонентів, ну, перших частинок, які треба писати зі словами разом. Тому що раніше така була група, які треба писати разом, а групи, які через дефіси, теж всі плутались. Тепер переважна більшість всі, вони знаходяться в групі разом. Тобто раніше ми міні, так, міні-спідниця ми писали через дефіс, тепер ми все будемо це теж писати разом. Міні-комп'ютер. Мультимільйонер, топ-модель, віце-прем'єр, екс-чемпіон, лейб-медик, обер-офіцер. Тобто, нарешті віце-прем'єр ми пишемо не через дефіс. Так, не через дефіс, разом. Вже запам'ятовувати не треба. Далі, там ще деякі є зміни, вже я побачила в опублікованій версії стосовно великої літери. Ну, теж кому цікаво, то зможуть вичитати. Це ті зміни, які без варіантів. Тут немає ніяких паралельних форм, нічого нам іншого не пропонується. Далі, наступна група змін – це ті, які, я вважаю, відновлюють якусь логіку. Насправді, у нас правопис там багато в чому нелогічний. І якщо його уважно читати, то у уважних студентів і учнів завжди виникають питання, ну, типу, чого так? Чому це так, а це так, якщо така от дуже парадигма? Дуже багато виключень. Так, винятків є. І зараз нарешті теж те, що змінилося, те, що тепер буде відповідати логіці, значить, стосовно Ігоря. У нас є таке ім'я Ігор, так? І правопис нам і раніше казав, що воно належить до м'якої групи, а значить, логічно ми думаємо, що воно має змінюватись відповідно до парадигми м'якої групи. Однак у кличному відмінку раніше ми казали Ігоре, а тепер ми будемо казати Ігорю, так само як Кобзарю, ну і так далі. Ну і також виправилась форма по батькові нарешті, тому що раніше ми казали Ігорович, так як ми утворюємо по батькові від твердої групи, а тепер будемо казати Ігорьович, так само як Васильович. Ну, через тобто за знак. Так, за аналогію, да. Далі, священник нарешті теж буде писатися з двома «Н», бо важко було пояснювати, чому так. Так, так. Значить, тут у нас відбувається збіг двох суфіксів, ну, тобто все логічно. Наступна зміна стосується проєкту. Так? Це от друге за популярністю після індика за обговорення у соцмережах. Ну, дивіться, ще раз хочу сказати, що правопис не регламентує орфоепі, тобто він не регламентує те, як ви маєте це вимовляти. Вимовляйте, як хочете. Боже, це нікого не обходить. Це все ж таки проєкт? Можете вимовляти проєкт. Можна проєкт. Можна проєкт, але так. Все ж таки, якщо... Але записати ми маємо це так, як воно логічно теж мало би бути, тому що у нас є інші слова, наприклад, об'єкт, ін'єкція, траєкторія. Всі ми їх пишемо з є, це всі типові слова. Ну, і відповідно слово проєкт завжди писалося так. Але просто за радянських часів, коли відбувався цей лінгвоцид, наближення, ну, який був спрямований наблизити українську мову до російської, то всі норми, які були відмінними, скажімо так, від російської мови, їх просто так, викидали. Давайте будемо, так, переходити далі. Також далі. Давайте. Час. Значить, наступне, ми більше не будемо в подвійну ятацію вживати, тобто в таких словах, як «фоє», «Гоя», «Мая», «Савоя». Раніше вони всі були в винятках, так. Тепер ми її викидаємо і будемо просто писати звичайний ютований голосний. Далі у нас починаються ті зміни, які теж викликали там багато суперечок. Значить, тут наступні всі зміни мають варіативне вживання. Я хочу пояснити, що таке варіативне вживання. Ви можете використовувати обидві форми, вони є нормативними. І ніхто не зможе вас за це там знизити бал на іспиті. Якщо таке буде відбуватися, то ви можете брати правопис той, який надрукований, з ним іти до суду, тому що це є нормативно-правовий документ, і відстоювати себе. Варіативне вживання у антропонімах. Антропоніми – це слова, які називають це імена або прізвища, так, називають людей, іншомовного походження. Значить, ви можете вживати там, де в інших мовах «g», ну «г», так, звук ті, що передають, ви можете вживати «г» або «г». Це хвостиком «г». Так, «г». Це відповідає традиції української мови. Раніше це правило поширювалось і на загальні назви, так?
Але зараз так несміливо мовознавці вирішили спробувати хоча б тільки з антропоніми почати. Ну, тобто Васко да Гама, Гьоте. Так, Васко да Гама, Васко да Гама, Вергілій, Вергілій, Гегель, Гегель, так, Гете, Гете, так, ну і так далі. Наступне правило, яке я дуже люблю, і ми дуже всі на нього чекали, це повернення варіативного теж закінчення «и» для іменників жіночого роду з нульовим закінченням, які закінчуються на «тю». Радість, незалежність, гідність, так, в родовому відмінку. Тобто, коли ми поставимо ці слова в родовий відмінок, раніше ми вживали тільки «і». Хочете? Поясніть людині, що таке родовий відмінок? Ні, я знаю, що кого таке чого? Родовий відмінок. Кого чого, дякую, так. Таня. Так. Кого чого, так? Коли ми беремо слово «гідність» і ставимо в родовий відмінок, питаємо кого чого, то раніше ми могли вживати тільки «і» в кінці, радості, а тепер ми можемо, ну, в правописі так обережно зазначено, в художніх текстах, ага, вживати отак. Також «и», тобто радости, радости, незалежності, гідності. А також ще кілька слів таких є – це крови, любови, руси і білоруси. Анна Олександрівна, на жаль, у нас не вистачає часу, аби пройтись до кінця. Ага. Ми якраз ми дійшли. Буквально останнє в двох словах. От від у вас останній пункт зазначено про те, що відображає розвиток мови, так? Ага. Правопис. Значить, що ви мали якраз про етер і аудиторію. Зараз я підкажу нашим режисерам, що добре. Це наша остання плашка. Ми так. Можемо зараз, будь ласка, її вивести на екран, а ви поясніть. А я про фемінітиви розкажу, так? Угу. Фемінітиви теж обурюють громадськість, однак вони властиві є українській мові. У нас є суфікси, за допомогою яких завжди можна було творити фемінітиви. Угу. Тобто ми їх можемо використовувати для мовної творчості. І зараз це просто дуже актуально, так? Це відповідає там духу епохи нашої, фемінітиви. Тому, звичайно, люди цим користуються, вони утворюють їх, і я вважаю, що їм місце в українській мові. Нарешті вони отримали своє місце в правописі. Тобто, наприклад, авторка, співачка. Авторка, співачка. Там, майстриня, філологиня. Майстриня, філологиня, блогерка. Так. І слово, над яким усі чомусь сміються, членкиня, я знаю, що воно абсолютно природнім є для нашої української так, мови. Так, звичайно, нічого. Можна буквально от, в двох словах ваше враження від правопису як мовознавиці? От ваше відчуття, допрацювати, чи все круто, чи дивіться, я вважаю, що просто, знаєте, як кажеться, справа зрушила з мертвої точки. Ага. Це буде, я впевнена, що це перехідний правопис, що в нас будуть якісь ще подальші зміни, що ми будемо допрацьовувати. Якщо не станеться нічого поганого, тому що 28-го року люди теж так думали, що вони ще будуть над ним працювати. Ага. Ну, але ми знаємо всі, що сталося потім. Так що я позитивно, звичайно, оцінюю цей крок, тому що ми нарешті зрушили з мертвої точки. Ура! Так. Ми зрушили з мертвої точки, і я впевнена, що ми і далі продовжуватимемо тему мовної творчості і мовних правил разом з Анною Литвиненкою. Нагадую, мовознавиця сьогодні пояснювала нам про зміни в новому правописі, остаточну версію якого країна побачила вчора.